Понад 1 мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Як обіцяла, будемо говорити не лише про ось цей план Трампа, та так званий мирний план Трампа, хоча більше це подібне на план заморозки, але будемо обговорювати його з різних сторін і в тому числі, звичайно, подивимося на реакцію Росії. Але зараз я розпочала взагалі, як Росія сприйняла те, що Трамп став президентом. Пам'ятаємо, що вони робили вигляд, нібито їм байдуже, хто стане президентом, але тим не менше робили свої ставки на Трампа. В той самий час російські ЗМІ пишуть про те, що все рівно є певні такі опасіння стосовно того, що Трамп таки став президентом, тому що не знають на 100% чого можна від нього чекати. І ми вже бачили виступ Путіна на Валдаї, після такого свого довгого монологу, він лише після нього привітав Трампа з перемогою, але деякі ЗМІ, в тому числі російські, писали про те, що насправді він привітав Трампа через якісь там зв'язки особисті. Разом із нами на зв'язку зараз Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Вадиме, російські еліти зараз висловлюють сподівання, що все ж таки завдяки Трампу покращаться позиції країни-агресорки у війні з Україною. Зокрема, і російська влада, і еліта справді неофіційно привітали Дональда Трампа з перемогою на виборах президента Сполучених Штатах. Пам'ятаємо, що Путін сказав, що ось заяви Трампа щодо того, як завершити війну в Україні, це вони називають українською кризою, заслуговують на увагу. Але в той самий час, от коли з'явилися зараз в ЗМІ деталі ймовірного мирного плану Трампа, я дивлюся, що російські пропагандисти у себе в телеграм-каналах пишуть: так нас цей план не влаштовує, це не те, чого ми хочемо. Давайте спершу все ж таки розпочнемо з самого Трампа. Як ви вважаєте, чи варто Росії розслаблятися із приходом Трампа на пост президента Сполучених Штатів? Напевно, почати треба з того, що Російська Федерація і Путін особисто, судячи з усього, вони не чекали, що буде настільки впевнена перемога Трампа. І вони ставку робили на те, що буде 50-50, і в Штатах почнеться політична криза. Тобто це був їхній головний план, план А. І настільки впевнена перемога Трампа, звичайно, для них було багато в чому несподіванкою, і це було помітно по тому, як першу добу після підрахунків, як, в принципі, їхні пропагандисти, по суті, не мали меседжів і говорили кожен все, що хотів говорити. Якщо говорити про те, чи треба розслаблятися, чи не треба розслаблятися, я думаю, що в таких термінах, напевно, все ж таки не зовсім коректно говорити про геополітичні амбіції як Трампа, так і Володимира Путіна. І, безумовно, в принципі, станом на зараз у них почалася... Точніше, не у них, а у Путіна, якщо бути чесним, це треба говорити, у Путіна почалася гра «Хто перший кліпне?». І якщо говорити про його валдайську промову, а це промова багато в чому була, не повністю звичайно, але багато в чому була орієнтована і адресована самому Трампу, по суті, головний висновок із цієї промови зводиться до наступного. Перше, Путін вважає, що саме Трамп до нього повинен перший передзвонити, чи коли б запитати у нього, а що важливіше, там банкротство найбільшого в Росії девелопера самоліт, який може потягнути за собою банкротство взагалі всіх забудовників, великої кількості забудовників в Росії, чи те, хто перший передзвонить, я впевнений, що Путін скаже, що звичайно ж, що якщо до мене передзвонить Трамп, це просто майже як взяття Берліна. Просто, щоб ми розуміли психологічний стан людини. З іншої сторони, в цьому посланні, насправді, Путін продовжує піднімати ставки. Тобто, що зараз робить Путін і що робить російська влада, вони говорять: перше, ми будемо тягнути час, і офіційно навіть МЗС російський заявив про те, що ніяких переговорів, ні про що взагалі розмовляти не будуть до інаугурації, тобто до січня 2025 року. З іншої сторони,
вони зараз продовжують піднімати ставки. Тобто вони будуть продовжувати говорити про ядерну зброю, про те, як вони там самовільними кроками рухаються до створення єдиної армії з Північною Кореєю і так далі, і так далі. Все, що завгодно, весь арсенал буде робитись для того, щоб піднімати ставки. А його ставка в цих переговорах – це не Україна. Ми повинні теж зрозуміти. Його ставка в цих переговорах – це зняття санкцій проти Російської Федерації. Оце ключовий момент взагалі того, що хоче Путін від Трампа в 2025 році. А ось, власне, з промови на Валдаї, так, я теж побачила, що ну, от Путін, принаймні, він намагався, і я не знаю, от на вашу думку, чи вийшло у нього говорити саме з позиції сили до Трампа, і як на це може відреагувати сам Трамп? От, чи може це навпаки його, знаєте, ну, стригерити? Тому що Трамп – це людина хаос. І ось, і Трамп – це людина, яка любить показувати свій характер. Ну, я, чесно кажучи, я останнім часом дуже багато чую про те, що Трамп – це людина хаос. Ну, він не зовсім людина хаос. Тобто, все ж таки, в багатьох моментах, які видаються божевільними і хаотичними, є великий розрахунок. І він часто грає в божевільного, а не являється таким. Це один дуже важливий момент. Другий, він, я думаю, прекрасно розуміє, що робить Путін. Тобто, він прекрасно розуміє ту гру, яку зараз затіяв Путін, і він прекрасно розуміє, що зараз Путін, в принципі, пробує взяти його на слабо. Тому він поки що і не дзвонить до нього перший. Хоча, насправді, ще раз повторюю, це не має жодного значення, хто до кого передзвонить. Думаю, що ми також повинні розуміти, що, на жаль, в принципі, на сьогоднішній момент Україна не є пріоритетом для Трампа взагалі на сьогоднішній день. Нам потрібно докласти величезних зусиль для того, щоб Україна стала цим пріоритетом. Це один момент. І другий момент, не треба забувати про те, що для Трампа історія України-Росії – це питання того, що називають англійці «big deal» або «великої угоди», яка буде передбачати, крім всього іншого, ослаблення стосунків Росія-Китайська Народна Республіка. Плюс вона буде торкатися великої частини інших питань або там гарячих точок світу. Тобто в даному випадку і Трамп, і Путін, я не говорю про двосторонні, тому що це рішення по Україні, яке б воно не було, воно буде прийматися в комплексі із багатьма іншими. Цілком точно ймовірно, що буде прийматися в комплексі із іншими рішеннями в усьому світі. І тому, коли Трамп чи Путін сидять і дивляться на карту світу, ми не можемо зациклюватись виключно на карті України. Це теж дуже важливий для нас момент, тому що ми повинні розуміти, що зараз іде битва на багатьох шахматних дошках. На жаль, просто ми в епіцентрі вибуху, і, на жаль, одна із цих дошок – це ми. Але ми повинні пам'ятати, коли ми аналізуємо ситуацію. Я якраз хотіла запитати про ось цей союз Китаю та Росії. Та ми пам'ятаємо, як на Бріксі поводився Сі Цзіньпінь, як Росія перед ним стелила килими. І от зараз виступ на Валдаї, ну, в мене виникло враження, що Путін поставив себе навіть не на один ряд та з Китаєм, а він поставив себе як ніби в центрі цього всього, як той, хто очолює ось оце об'єднання і Китай, і КНДР. Як ви вважаєте, а Трамп сприймає зараз Путіна як окремого диктатора та в Росії? Чи все ж таки Трамп сприймає Путіна як от зв'язка Китай, КНДР от в цій геополітичній боротьбі? Ну, дивіться, перше, Росія не являється васалом Китаю. Тобто, подобається нам це чи не подобається, але Росія не являється з політичної точки зору васалом Китаю. Вона технологічно стає залежнішою, але незалежною ще повністю від Китаю. І справді Путін прекрасно розуміє, що якщо нічого не міняти, якщо не знімати санкції західні, якщо не робити диверсифікацію на Захід, в принципі, протягом наступних 2-3 років максимум, російська економіка в ключових галузях 21 століття буде технологічно залежною від Китаю. І він це прекрасно розуміє. Це прекрасно розуміють між іншими Сполучених Штатах Америки. Але ще раз повторюся, Росія не являється політичним васалом Китаю. Це один дуже важливий момент. Другий момент, як дивиться на нього Трамп? Трамп дивиться на нього теж з точки зору своєї вигоди і з точки зору того, що йому потрібна Росія як країна, яка не стане сировинним придатком
для Китаю, тому що це буде величезним тоді ударом по американській економіці, і це стане величезним ударом, тому що Китай буде мати серйозні преференції в цінах на велику кількість мінеральних ресурсів, перш за все. Тому от з цієї точки зору і дивиться на нього Трамп, але він дивиться на нього достатньо прагматично. Тут немає якоїсь такого, там, що Путін є там лідером осі зла, або Путін може щось. Він прекрасно розуміє можливості Росії. Він прекрасно розуміє, що Росія не є ніяким лідером в БРІКСі, де в БРІКСі взагалі не існує лідерів на сьогоднішній момент. Є клуб країн по інтересах, яких об'єднують там певні речі, не більше того. При цьому там закладені внутрішні протиріччя такі, що ця організація ніколи в середньостроковій перспективі не має шансів перетворитися на якийсь військово-політичний союз по типу ЄС чи НАТО. Тому з цієї точки зору Трамп дуже прагматично дивиться на Путіна. Ну, от, власне, про те, що Росія і Путін підвищують ставки, та поки ще Трамп не став президентом. І отут стосовно нафти в тому числі, Wall Street Journal написав про те, що Росія розробляє зараз план злиття найбільших нафтових компаній в єдиного національного гіганта. І це може посилити контроль їхнього диктатора Путіна над світовими енергетичними ринками та російською економікою воєнного часу. Як ви це оцінюєте? Чи справді це може бути ось таким вагомим важелем в переговорах Трампа і Путіна щодо України? Чесно кажучи, Путін і так повністю контролює всі крупні компанії, нафтові компанії в Російській Федерації. Та й не тільки нафтові. Якби була потреба, те, про що пише Wall Street Journal, контролювати більше ці компанії, ну я не уявляю собі, що має ще статись такого, щоб вони контролювалися ще більше. В даному випадку, якщо ми говоримо про цей злив інформації, це, власне кажучи, війни між «Газпромом» і «Роснефтю», які існують, ну, без малого років 10. Так чи інакше, вони то стихають, то розграються. І зараз просто от питання в тому, що чи то «Роснефть» хоче проковтнути «Газпромнефть», чи то «Газпром» хоче проковтнути «Роснефть». Але це, власне кажучи, війна між двома вежами Кремля. Говорити про те, що це дасть можливість там покращити щось в контролі над цими компаніями, ну це міфологія, тому що «Газпромнефть», «Роснефть» і приватний нібито, ну не нібито, але приватний «Лукойл», в принципі, про який йшлося в «Wall Street Journal», це все компанії, які більш ніж контролюються державою, і крок вправо, крок ліво для них, чесно кажучи, виглядає достатньо сумнівним. Тому я думаю, що тут треба дивитись на це, перш за все, як на війни двох веж Кремля між собою, ніж на якусь велику геостратегію, яка дозволить там щось. Звичайно, під це прописують і одна, і друга сторона, мене з «Газпром» і «Роснефть», прописують Путіну веселі картинки про те, як ця компанія перетворюється відразу на другу по величині компанію в світі, як вона зразу там збільшується капіталізація і ще там щось. Але це насправді перекладання з правої кишені в ліву і просто посилення однієї з груп. Ну, дуже б хотілося, знаєте, пане Вадиме, щоб ці війни між двох башт Кремля все ж таки до чогось призвели, і щоб воно розрослося і десь розгорілося та зсередини Кремля, але наразі, як випливає з цієї статті Wall Street Journal, ну, відбудеться просто злиття та й по всьому. І хочу... Або не відбудеться. Або, ну, хотілося б... Хотілося б вірити в щось... Дивіться, ця історія насправді не буде мати за собою ніякого великих внутрішньополітичних чи внутрішньоекономічних російських ефектів. Просто хтось із веж Кремля може посилитися, а може не посилитися. Все, більше тут насправді немає якихось глобальніших речей. Вже й помріяти не можна. Пане Вадиме, давайте про те, про що мріють росіяни. Так, ми знаємо, що ось ця цивільна Валдая казала, що все можна завершити. Звичайно, в усьому винен Захід, але Україна має просто прийняти те, що окупувала Росія, це тепер Росія, відмовитися від НАТО, ну і інші його вигадки. Тим не менше, Трамп нібито може закликати Європу
європейські та британські війська забезпечити буферну зону між російською та українською армією. Це один із планів, який він розглядає перед обранням на посаду президента Сполучених Штатів. Власне, як ви вважаєте, чи як буде тут маніпулювати Росія, якщо це справжній план? Ну, тому що ми ще ж не знаємо, та, чи справді цей план, чи ЗМІ знайшли один із документів, один із лише планів. Як Москва на це може зреагувати? Ну, дивіться, я просто хотів би, щоб ми всі зрозуміли, що протягом наступного місяця-двох ми фактично, там, чи не в щоденному, ну, в щотижневому форматі, так точно, будемо бачити новий план мирного врегулювання. Сьогодні це написав Телеграф, завтра це напише Wall Street Journal, післязавтра New York Times. І кожен день чи кожен тиждень ми будемо з вами обговорювати всі ці плани. Поки що це не більше, ніж проекти. Якщо говорити конкретно про цей план, про який ви зараз говорите, то він з'явився насправді не вчора, він з'явився приблизно рік тому, якщо я правильно пам'ятаю, в грудні місяці минулого року. І авторами цього плану являється, тобто замовником цього плану є справді фонд Дональда Трампа, при ньому є певний аналітичний центр, і в якому працюють переважно, чи працювали переважно працівники колишньої адміністрації Дональда Трампа. Власне кажучи, там два чи три автори, я зараз вже не згадаю, написали оцей план, який передбачає справді створення, замороження лінії зіткнення як нового кордону, не визнання, звичайно, цих територій ні Україною, ні світом, але при цьому створення, обов'язково створення буферної зони, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це один із планів. Є прямо протилежний план, план Помпео, про який чомусь всі теж забули. Це план, який виник приблизно 3 місяці тому, і який передбачає максимальне надання Україні зброї і продовження війни насправді на роки, можливо, навіть. І от, власне, між цими двома планами, от це, ну, це прямо два прямо протилежних полюси, по суті. Я думаю, що і буде знаходитись уже потім в майбутньому якась модальність переговорного процесу. Але ну, зараз ми маємо модальність між нульом і сотнею, якщо говорити математично, арифметичними якимись речами. Тому поки що я б на це, чесно кажучи, дивився просто як на процес накопичення певних тез, вкидування певних шарів, промацування того, як будуть на це реагувати. А реагувати ми вже бачимо. Росія реагує зараз дуже просто. Вона піднімає ставки. Вона не далі, як вчора, по-моєму, російський МЗС знову ж таки зробив заяву про те, що не можна напічкувати Україну зброєю там, і так далі, і так далі. Ну, знову ж таки, нічого ми тут не почули. Поки ми розуміємо, що Росія буде піднімати ставки. Єдине, що ми точно можемо говорити, це те, що одна з базових речей, які, власне кажучи, на чому наполягає Україна, і проти чого на сьогоднішній момент, судячи з усього, будуть виступати найближче оточення Трампа, це надання Україні якихось перспектив відносно НАТО. Тобто, от, на жаль, поки що це один із тих моментів, про які можна говорити, як про один із найскладніших для нас. Все інше, насправді, це поки що проговорювання варіантів, які не мають під собою ще якогось реального ґрунту або реального змісту. Угу. Говорячи про те, та от ви сказали, що зараз кожен день будуть з'являтися якісь плани, щось будуть писати західні ЗМІ. Зараз справді дуже багато західні ЗМІ пишуть різних версій, різних планів і того, що відбувається. Блумберг написав, що Росія заявляє сама, що обмінюється сигналами зі Сполучених Штатів щодо війни в Україні, і насправді нібито і не припинялися ось ці обміни інформацією, нібито вони на тему війни спілкуються закритими каналами, як на військовому, так і на політичному рівнях. І ось Рябков, та, це той так званий російський дипломат, який за основу якого і написана ця стаття, за його слова взяли за основу, він заявив, що дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами можуть бути повністю розірвані у разі конфіскації заморожених активів або ескалації війни в Україні. Тим не менше, вони, росіяни, обіцянки Трампа зараз називають лише передвиборчою риторикою, але він наголосив, що Москва готова вислухати його пропозиції щодо припинення війни.
Так мені тоді цікаво, якщо вони до того обмінювалися інформацією, вони обмінювалися лише інформацією з Байденом, невже у них справді не було виходу на Трампа і вони не працювали в цьому напрямку, як ви вважаєте? Дивіться, я вважаю, що зараз всі ці речі треба розглядати, я повторюся, в контексті затягування часу Росією і підняття ставок. І плюс оці слова Рябкова про те, що ми чекаємо від Трампа, щоб він висловив нам свій план, це насправді в контексті того, що Трамп повинен перше подзвонити до Путіна. От тільки з цих точок зору на це треба дивитись. Тобто чогось іншого зараз я тут не бачу, і я думаю, що тут ми почнемо зараз шукати чорну кішку в чорній кімнаті. Mm-hmm. Поки що сторони приглядаються один до одного і кидають певні пробні шари, розповідають про те, що от наша червона лінія тепер піднялася на 2 сантиметри вверх, тобто, або опустилась на 3 міліметри вниз. От оце, власне кажучи, от те, що зараз відбувається. Зараз йде риторична частина, таке, ну, вступ, по суті, до можливих, поки що теоретично навіть можливих, переговорів. Але паралельно з тим, ну, треба розуміти, що росіяни прекрасно розуміють, що переговорна стратегія Трампа, вона, в принципі, зводиться до концепції стратегічної невизначеності. Тобто він завжди старається жити в тому, що, в принципі, він має, от те, про що ми говорили, план Помпео чи план про буферну зону. Mm-hmm. Тобто, фактично, широта спектру його можливостей там просто величезна. І 180 градусів, по суті. І от де-факто росіяни хочуть зрозуміти, до чого він буде схилятися, і, звичайно, вони будуть провокувати подібними зливами інформації. Тут Рябков несподівано поговорив із кимось і злив таку інформацію. Це просто так відбулося. Тобто будуть продовжувати вносити смуту. Це те, що вони вміють і люблять. Вадим Денисенко, політолог, разом із нами був на зв'язку. Дякую вам дуже. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.